Він би вбивав, стріляв би або різав би. Ну просто він ненормальний. Лицом в цю тарілку може вбити. І бив до того, поки, коротше, то вже все. А як ви взагалі дізналися про його смерть? Це було Різдво. Ми вийшли на слід російського наглядача, якого вважають уособленням зла в колонії номер 12 міста Каменськ-Шахтинський. Знаю його. Так, це він. Євгене, ну ви насправді нам дуже допомогли тим, що надіслали фото. Хто такий цей Нікіта, який міг вбити полоненого українця? Никита Александрович, это ваш сын? Допустим. Ну, хороший сын, любящий. Ну, мені здається, що він психопат. Нанес 20 ударов резиновой дубинкой. Нифига себе. Вітаю! Мене звати Владислава Купко і це «Слідство.Інфо». Якщо ви наш підписник чи підписниця, то точно бачили вже не одне інтерв'ю з людьми, котрі повернулись із російського полону. Усі вони розповідають про знущання, голод та нелюдське ставлення. Та нещодавно один зі звільнених, Євгеній Шолудько, назвав нам ім'я російського ката, що вирізнявся особливою жорстокістю. Там був такий Нікіта, і він бивший якийсь боєць, займався якимось цим. То він вбивав. Його там удар поставлений, він хорошо. Він 2 рази з ноги так приклався хорошо, я не знаю, єлі встав тоді. Знаю, такі хлопці теж розказували, що там до смерті забивали, закатовували. Цей самий Нікіта забивав до смерті хлопців. Після запису цього інтерв'ю ми у «Слідстві.Інфо» одразу почали шукати тюремника Нікіту та поспілкувалися з іншими військовими, що пройшли полон там, де він працює. Так ми вийшли на слід російського наглядача, якого вважають уособленням зла в колонії номер 12 міста Каменськ-Шахтинський, що у Ростовській області РФ. Ми покажемо його обличчя трохи згодом. Так, ми напили навіть тату з його фрази. Це наша сила. Це слова тата, які написані в неволі, в полоні. Останні його слова, які були написані в листі, адресовані нам, що все буде добре, все буде хорошо. В шлюбі ми з чоловіком 36 років. Шлюб у нас був щасливий, 2 дітей у нас. Ми познайомилися і розписалися за місяць. Як жінка я була щаслива в усьому. Сережа прекрасний хазяїн, людина, він спокійний, був врівноважений. Він мав, в нього були золоті руки, які робили бусе. Це все пам'ятається. Пам'ятаєте, як кольця їздили вибирати? Я показую йому тоненьке. Він каже, ні, я хочу, щоб було товсте, щоб на пальці було видно гарно. Так, яке обрали. Товсте було. Ну, зараз не налазить на палець вже, зараз. І дівчат він дуже любив. Зараз кажуть, дітям не можна все дозволяти, чи як. Їм було все дозволено. Він працював в школі заступником директора по господарству, але 19-й рік і не так далеко йому до пенсії, і він вирішив, що піде воювати, так як швидше отримає пенсію. Він в учебці був, він розказував, як він бігав в крос. Він каже, ой, та я ж ще не останній, да я ж ще, каже, хлопці ж. Кажу, бачив. 6-57 років бігати кроси. І вже в січні, 4 січня 22-го року він поїхав вдруге в АТО. Але він нам сказав, що він ненадовго, так як його там поміняють, бо просто нема кому їхати. За день до повномасштабного вторгнення він нам всім подзвонив. Вони були під Маріуполем, і їх бригада 209-й окремо протитанковий дивізіон. Це 10 чоловік там виїхали під Маріуполем, 3 машини ці козаки і 9 джавелінчиків. Їх розбили, і вони вискочили з цих авто, їх підібрали морпіхи, і заїхали вони в Маріуполь. І так вони потрапили на Ілліча, завод Ілліча вони були. І 12 квітня мені зателефонувала жінка його побратима, що полон, що вони в полоні. Яку я знаю географію, це те, що Оленівка, це перше, цей червоний коридор, це перше, що точно папа там був. Потім Таганрог, але під питанням.
Чіткої, точної інформації, що він був в Таганрозі, в мене немає. Потім Камишин і Кам'янськ-Шахтинський. Це остання точка. Того 24 року серпня листа 22 року отримали. ми отримали листа через Червоний Хрест. Дорогая Галочка, я жив, здоров, все буде хорошо, Сергій. Так завжди все буде хорошо. Мій дорогий, я жив, здоров. Ну, жду, когда вернусь. Надеюсь, что я все-таки увижу вас. Відео ми отримали в 23-му році. Також слова, що «я надіюсь, що я вас увіжу». І в цих словах ми розуміли, що щось не те. Так а що може бути те? Зубів немає, він уже не бачив. Він просто так дивився, а от як подивитися по відео, то він, ну от я зрозуміла, що він не бачив. І в людини в роті були всі зуби. Свої на той час, на цей. І коли він говорив, ну там видно по відео, в нього зубів вже немає. Ми розшукали військового, якого утримували у колонії Каменш-Шахтинська у той же час, що й Сергія Григор'єва. Обличчя свідка ми приховуємо на його прохання. Познайомилися ми з ним уже на отряді 8. Він виділявся серед навіть нашого віку, там він виділявся там тим, що він був літньою людиною. Разом з ним ми ходили з Львову, він перший час тримався бодрячком. Ясно, що він там, його не залучали ні на які там роботи, які там час від часу появлялися, його не залучали на чергування по отряду. Як на його вік, як на ті умови, він досить жваво це себе поволі. Диви, як кукуречка. Я листи, які писала до координаційного штабу, до всіх служб, я наголошувала, що мій батько у віці, додайте до списку. Я на зустрічах по координаційному штабі також, пріоритети обміну. Ну, вік немає в пріоритеті, бо він з ними говорили, що ні, це все вирішує та сторона. Але в нас була така прям надія, що ми розуміли, ну він старіший, ну от його відпустять якнайшвидше. Для себе ми поділяли людей, які там працювали. Це були місцеві, той самий Нікіта, а потім був спецназ. Це люди, які залучалися з інших регіонів, і вони слідкували за порядком в випадку якогось там, можливо, заворушення. Вони заїжджали на місяць, і потім її змінювали інші. Одні заїжджали в одній формі, інші заїжджали в другій формі, то зрозуміло, що це все. І були паралельно з тим придані сили, це теж працівники всі, ну не спецназу. Це співробітники приїжджали з інших міст або там областей, і вони за рахунок того, що вони не постійно там знаходилися, вони поводили себе інакше. Хтось більш м'яко, хтось навпаки. З різних регіонів вони заїжджали, так. Ну, ось саме по Сергію, що я можу сказати, що якраз тоді заїхала, скажімо так, не дуже дружня зміна усіх приданих до нас. І кожне харчування, кожна їжа, кожен вихід це був неприємний квест, тому що вони влаштовують, так би мовити, такі коридори, і майже кожен там отримав іти сюди, там, чи палкою, чи кулаком, чи ще щось. Відповідно, ти в цьому коридорі намагався максимально швидко проскочити. І удари, скажімо так, наносились серйозні. Тобто це не було таке, що там просто давай швидше. Це були саме такі серйозні удари, там намагалися бити по больовим точкам. Якщо це людина у віці, ти бив своїх дітей. Якщо це людина молода, ти бив свого батька, розумієте? А я б хотіла подивитися на нього і спитати, а що ти думав, коли бив? Ну от як ти, що ти представляв, чим ти мотивувався, чого в тебе була ненависть до цієї людини? От я б хотіла.
Так звані червоні коридори тюремники влаштовували полоненим до прийому їжі та після. Саме після таких системних коридорів упродовж місяця стан Сергія Григор'єва, за словами свідка, значно погіршився. Десь, можливо, через тиждень, через півтора йому стало важче бігати. Почалися скарги в нього, що в нього болить чи то серце, чи якби якісь шиші в нього боліло. Там почала задишка, не вивозив ці всі фізичні навантаження, ці всі побиття, які відбувалися там кожного разу. Наш отряд був на 8-му поверсі, йому важко було підніматися сходами, його перевалили вже на перший поверх, на 7-й отряд, а потім з 7-го отряду його забрали на ізолятор, там в камеру. Йому надавали знову такі, намагалися якусь допомогу надавати впродовж цього періоду, коли він ще був на отрядах. Потім його забрали на штрафний ізолятор. У штрафному ізоляторі разом із Сергієм Григор'євим перебував полонений бойовий медик. Проте врятувати Сергія не вдалося. Перед обідом просто сказали, що помер, і потім на територію цього закладу, тому що там від'єднане, це СІЗО, воно якби відокремлене, занесли тіло в чорному пакеті. А як ви взагалі дізналися про його смерть? Це було Різдво 24-го року, 6 січня 24-го року. Я за 2 дні був обмін, напевно, може за 3 дні був обмін, і я написала звільненому, тому що він зразу з'явився в групі Камінь-Шахтинський, там, де всі родини. Вибачте, що турбую в особисті. Можливо, бачили тата? Юрійович помер у середині травня 2023-го. Співчуваю. У березні 2024-го рідним Сергія повідомили, що його тіло повернули в Україну. Росія видала лікарське свідоцтво про смерть, де причиною смерті вказали глибокий внутрішньомозковий крововилив, тобто інсульт. Але українська судмедекспертиза вважає, що смерть Сергія Григор'єва насильницька. Наша судмедекспертиза встановила, що це закрита тупа травма черевної порожнини з ушкодженням селезінки. Експерт, вона сказала, що дійсно, тобто вона також була дуже обурена тим, що Росія надала фіктивну це свідоцтво про смерть, тому що вона говорить так, звісно, тут видно, що людина була закатована, що в неї була ця травма, що також людина просто померла, як би так скажуть, внутрішньо стіканням кров'ю, тобто була внутрішня гематома. 22-й, 23-й, 24-й, 25-й Сережа кожен день мені сниться. Не було одного дня. Як пробачить? Я не знаю. Хоч і кажуть, що душа десь відліта, але мені здається, що наш батько остався тут. У Офісі Генпрокурора у відповідь на наш запит повідомили, що у колонії Камінь-Шахтинська померли щонайменше 2 військовополонених. Їхні тіла вдалося повернути в Україну. Відповідно до висновків судово-медичної експертизи, смерть одного військовослужбовця могла настати від травми внутрішніх органів внаслідок дії тупого предмету. Смерть іншого – внаслідок хвороби серця на фоні пневмонії, легенево-серцевої недостатності та загального виснаження організму. За даними Офісу Генпрокурора, в Україну через обміни повернули 384 людини, які утримували у виправній колонії Камінь-Шахтинська. У цьому місці несвободи зафіксована надзвичайно велика кількість катувань, як військовослужбовців, так і цивільних осіб, які там перебувають. Це і побиття палицями, резиновими, дерев'яними, руками, ногами, катування з використанням електричного струму, шляхом підключення до органів, в тому числі до геніталій. Були випадки, коли осіб, які утримуються в установі, фактично роздягнутими, виганяли на вулицю при мінусовій температурі, на мороз. Людям надзвичайно важко переносити такі форми катувань, тому ми дуже часто маємо такі значні ушкодження здоров'я, а часто це призводить і до смерті. Аби дізнатися більше про це місце, ми поспілкувалися з кількома звільненими. Шахтинська прийомка була така, що люди говорять, я, можливо, краще в 3 інші в'язниці, але не туди.
Як це можна витримати, коли ця гумова палиця, вона тріскається і розлітається на шматки? Ви уявляєте, з якою силою потрібно бити? І коли у людини, наприклад, як в фільмах жахів, піктограма така на спині, тобто просто полосами розрисована в потьоках кров'яних, це неймовірно. Розбиті голови. Тобто вся підлога була залита кров'ю просто. Повернені з неволі також розповіли слідству інфо, що у колонії від побиття загинув цивільний полонений Максим Ващенко. Чоловік, який знаходився в цьому місці ув'язненні, був затриманий безпосередньо за місцем проживання працівниками окупаційної влади. Попередньо він був учасником АТО. Але на час, коли його затримали в 22-му році, він вже не приймав участь в бойових діях. Водночас він тривалий час знаходився в місцях несвободи з таким режимом утримання, жорстким з катуванням, які до нього застосовувалися постійно, що мало наслідком його смерть в безпосередньо цьому місці несвободи. Його, за словами свідків, вбив співробітник тюрми Нікіта Пушкарьов, про особливу жорстокість якого нам ще раніше розповідав звільнений прикордонник Євгеній Шелудько. У нього були якісь проблеми зі шлунком чи щось таке, що він не міг їсти. І Нікіта його постійно, бив, щоб той поїв. Якось один день він прийшов і почав йому, утрамбовувати хліб в рот. Ну, а той, понятне діло, коли ти утрамбовують хліб в рот, то ти їси. От. І, він каже, я вибачаюсь, там матюкнусь, каже, ах, ти підарас, найобуєш мене, блядь. І, почав його бить, і бив до того, поки, той вже все. Приїхала вантажівка, в якій возили нам продукти, і пацани на одіялах винесли його, туди, в ту вантажівку загрузили. Туди, там далі вже не знаю. Тому що він йому не вірив в те, що в нього там якісь проблеми зі здоров'ям. Він просто думав, що він, якось маскується. Але проблеми зі здоров'ям в цього чоловіка дійсно були. Дійсно були, да. Та він же ж був, він відмовлявся від їжі, він майже не розмовляв, він дуже схуд. Він постійно, в нього апатія, він дивився в підлогу постійно, він схожий на людину, яка прощається вже з життям. Тобто, і як цю людину можна бити. За словами ще одного свідка, який бачив загибель Максима, тюремник Нікіта Пушкарьов вдарив його 20 разів палицею. Максим упав. Інші полонені робили йому штучне дихання, намагаючись реанімувати. Тюремні медики жодної допомоги не надавали, а Пушкарьов просто вийшов із камери після побиття. На цей час триває комісійна судово-медична експертиза, яка надасть можливість встановити причину смерті. На жаль, тіла загиблих потрапляють в Україну через тривалий час після репатріації, після обміну тілами з Російською Федерацією. І дуже часто в стані, який ускладнює проводити ефективну судово-медичну експертизу. Хто такий цей Нікіта, який міг вбити полоненого українця? Та що про нього розповідають люди, яких вдалося повернути в Україну? Просто жорстока людина, сама по собі характер такий, подобається завишати, своє я, розумієте, він, бах, прийшов, когось якимсь прийомом, модним, класним, що навчився, він бах, кого-то утулив, беззащитну людину, діда стоїть, просто взяв, підійшов, утулив в пузо, і о, бач, який я дід зігнувся, кашляє, він спецназору хвастається, ти бач, а ти каже он, а ти того зможеш уложити? Спецназор підійшов, того хлопнув, а ти бач, там і сильніше зігнувся. Просто граються, просто тому, що їм так можна, просто в них є на це можливість. У мене особисто, я не психіатр, але мені здається, що він психопат. Він міг спокійно сидіти, спостерігати, як хлопці працюють, підійти, вдарити ногою того, хто працює, потім знову сісти, далі спокійно розмовляти. Він, наприклад, може прийти без взуття, щоб не чули люди просто його кроків. Тобто, це, я вважаю, що це неадекватно. Він міг підкрастися кудись під вікном, він міг на другий поверх залізти через драбину, просто щоб подивитися. Він міг сховатися в бараці, і ми просто з'ясовували, що він в бараці через парфюм. Тому що люди не палять, люди нічого такого не відчувають, і парфюм дуже сильно відчувається. Ось в мене навіть зараз дуже гострий нюх, я відчуваю дуже багато запахів. І тому просто ми заходимо в барак, і ми один одному через цепок, він тут. І ми знаємо, що він тут. Ти ж елементи свої, які ти відпрацьовував в Ізраїлі, ти ж це все робиш, на якихось
спеціальних інструментах, не інструментах, як тренажерах. Або там з людиною в спаррингі, ну ти ж це все, тобі там треба контролювати, куди вдарити, куди там. А тут ти приходиш, у тебе є груша, яка буде створювати якісь емоції, тобто ти будеш бачити результат свого удару. Тобто, ти можеш подивитися, як ти б'єш, наприклад. І відпрацьовував, скажімо так, на живій груші свої удари. Він заходить і говорить: сьогодні 8-й загін після обіду займається фізичними вправами, тому що в нас є наш герой, там, називає ім'я людини, яка пішла в теплицю доглядати за цибулею. Там потрібно було цибулю якось там нарвати для співробітників. І він у співробітника запитав, чи можу я хвостик від цибулі з'їсти. І він йому говорить: то ти не наїдаєшся, то тобі не вистачає їжі. Він це розповідає Микиті, Микита нас карає масово. Журналісти Слідства Інфо спільно з проектом Кіборг з допомогою зливів із російських баз знайшли чоловіка, що за описом схожий на Нікіту. Ми надіслали його світлини звільненим з полону. Так, це він. Знаю його. Впізнаю цього Нікіту. Щоправда, він нормально так поправився. Так, я знаю Пушкарьова. Те, що саме ця людина працює у виправній колонії номер 12, нам вдалося дізнатись із витоку відомостей про заробітну плату, де вказане місце роботи 26-річного Нікіти Пушкарьова. У Каменськ-Шахтинському він працює щонайменше з 2019 року. У 2017 та 2018 роках Нікіта Пушкарьов тричі їздив на окуповану частину Донеччини. Нікіта Пушкарьов зареєстрований у російській соцмережі «Однокласники», де вказує, що живе у Каменськ-Шахтинському та публікує фото з часів служби в армії. Жодних фотографій із роботи у колонії в «Однокласниках» Пушкарьова немає, але світлину Нікіти в оточенні колег-тюремників та в уніформі в СІН ми все ж відшукали. До мене потрапила фотографія співробітників виправної колонії номер 12. Чи не ви працюєте з цим матеріалом? Цей, що на фото, забив полоненого у виправній колонії 12, якщо не помиляюсь, у 2023 році. Євгене, ви насправді нам дуже допомогли тим, що надіслали ось це фото з обличчями наглядачів із виправної колонії 12. Ви можете, будь ласка, нам перерахувати, хто взагалі є на цій фотографії, кого ви там впізнаєте? Так, ну саме перше, що зліва стоїть, це майор їхній, це начальник служби безпеки їхньої. Так, друге на фотографії це був Нікіта у нас. Він там ще ще лейтенант, чи младший лейтенант. Він заступав помощником дежурного, дежурним. А ззаді це ж Пушкарьов Нікіта, в кепці стоїть третій. Це з відділу безпечності теж він. Це те, що забив Кащея. З цих людей, що є на фотографії, то Нікіта, можна так сказати, що найбільше знущався? Чи всі тут присутні, вони всі тією чи іншою мірою причетні до катувань і знущань? Ну, саме більше це ж Нікіта і стоїть зараз чорт і п'ятий, а цей ж майор. Фатєєв, да. Фотографія, яку передав нам звільнений з полону, була опублікована ВКонтакті на сторінці ГУВСІН по Ростовській області у травні 2024-го. Ми зв'язалися з Нікітою Пушкарьовим під легендою, імітуючи проведення внутрішньої перевірки. За легендою на Пушкарьова надійшла заява-скарга від адвоката, який знає про його знущання над полоненими. Тож Нікіта має дати письмове пояснення щодо цього. А по какому поводу, я не пойму, что за заявление? Просто есть адвокат, который там несколько раз приходил уже на прием к руководству, писал заяву. Здесь он зарегил просто заяву относительно там, значит, незаконных методов воздействия в отношении там, по-моему, 2 или там 3 граждан Украины. Значит, бьют, убивают и все в этом духе, как бы. События там, по-моему, 23-го года, если я не ошибаюсь. Там вопрос, вы сейчас, также в двенашке никуда не приводились пока. Да. Ну, я понял. Ну, ладно. Ну, хорошо, тогда скину. Тогда... Так же, ты знаешь. Так, а что, это просто я отпишусь и все дело типа... Все. Продвижения не будет, потому что, в принципе, даже нет интереса какого. Вечером я только часов 5-6 выйду с работы, Добро, давай. тогда смогу ответить. Ну, ладно, хорошо, все. Все, до связи. Хорошо. Я вообще сначала подумал мошенники. Я говорю, типа, дурно врубил, потом поприкалываюсь. Да, бывает, понимаю. Після цієї розмови тюремник Нікіта Пушкарьов слухавку більше не підіймав. Просто він, коли там бив хлопців, він говорить там постійно фрази є, хто знає Нікіту Пушкарьова, ви мене буде кров'ю стяти. Тобто для нього це в порядку, він просто б'є методично і намагається нанести травму.
щоб людина страждала, щоб було боляче. Якщо в нього було ще більше дозволів, він би вбивав, стріляв би, обрізав би. Ну просто він ненормальний. Потім його з часом перевели на якусь іншу роботу оперативну. Відділ, вони це так називали. Але його підвищили. Так, його підвищили. Так, його підвищили, він з прапорщика отримав спочатку, здається, чи молодшого лейтенанта, чи лейтенанта, якби. А саме його підвищили цей період, коли ми перебували там. Це в якому році? Вже, здається, підвищили в 23-му, коли вони почали використовувати ці всі засоби фізичного впливу проти мас. Просування Нікіти Пушкарьова кар'єрними сходами у колонії відображене і в його доходах. Підвищення заробітку бачимо у 2023 році. Тоді його річний дохід склав понад 567 тисяч рублів. Це орієнтовно 250 тисяч гривень. І коли він почав ходити кожен день, то стало ще складніше. Тому що раніше можна було перетерпіти 1 день, а тепер 5 діб. От столова, да, в нього цей прикол був заставляти, типу, їсти дуже швидко. Ми забігли в столову, і коли чуємо, що от він так забігає, кричить, що, підари пожрали, ну це починаємо розуміти, що, типу, у тебе зараз десь, секунд 10 може просто так вглотнути так все. Бо якщо ти ще не даєшся, то він тобі ще, коротше, не знаю, лицом в цю тарілку може вбити. О, була ситуація, ми коли сиділи кушали, і тут він теж залітає, що підари поїли, вам пизда, ви слишком довго жрете, суки, і так підбігає до тіпа, який так передо мною стоїть, сидить, кушає, так тільки кусок хліба в рот ложить, він його так в затилок просто б'є, так по затилку бах, і ті просто так ліг, фук, і на столи, і лежить просто. Хорошо, що типу ззаді теж там був чувак, він підняв його, ну, і почав вже здавлювати, видавлювати, ну, він виплюнув, що там виплюнув. Ну, от в столову я чув, що він там теж до них погано відносився, до всіх, хто робив на столовій. Він їх всіх вивів в зал столовий. І там просто я ще такого в своєму житті не бачив, як можна так знущатись над людьми. Він заставив їх там присідати, а потім ставив до стіни і бив там ногами, руками. І ну, я це все бачив на власні очі, як він це все робив. Угу. Там розганявся з прыжки, отак бив, типу, з ноги. Матір Нікіти Єлена Пушкарьова-Бардієр, схоже, підтримує загарбницьку війну проти України. У своїх соцмережах вона публікує фото молодшої доньки поруч із російськими військовими, а на свята одягає дівчинку в сукню в кольорах російського прапора чи радянську форму із георгіївською стрічкою. Алло? Да, Да. Елена, добрый день. Пушкарев Никита Александрович, это ваш сын? Ну, допустим. Ну, так допустим, или ваш сын? А в чем проблема? Ну, проверка служебная проводится в отношении него, и есть некоторые вопросы просто. Как вам сказать? Как Не есть знаю, обвинение. сейчас столько мошенников развелось. Вы не мошенник? Я точно не мошенник. Я хотел бы получить некоторую характеристику просто в отношении сына вашего. Ну, хороший сын. Любящий. Он за работу вообще никогда мы не разговариваем. Ну, а вам известно о том, что он, в принципе, там, человека забил просто? Нет, вот первый раз слышу от вас. В 12-й колонии он как давно работает? После армии. А армию он когда закончил? Службу? В 19 году. А как, что, сильно побил? Ну, убил. В смысле? Ну, в прямом смысле. Нанес 20 ударов резиновой дубинкой. Нифига себе. Ми у слідстві «Інфо» ідентифікували також керівництво виправної колонії номер 12 міста Камень-Шахтинська, адже знущання над військовополоненими навряд чи можуть відбуватися без їхнього відома. З квітня 2022 року в'язницею керує 44-річний Анатолій Каплунов. Він одружений та має 3 дітей. Із соцмереж начальника колонії нескладно здогадатися, що чоловік захоплюється мисливством, адже на аватарку замість свого обличчя Каплунов ставить фото застреленої лисиці. Убивати тварин Анатолій змалечку вчив і свого сина Сережу, якому нині 19 років. Это что, их убили? Это живодер малолетний? Уничтожая хищников, охотники приносят пользу и природе, и человеку. У Анатолія Каплунова, як пишуть на сайті ФСІН.РФ, є 5 заступників – Сергій Привалов, Олександр Дороган, В'ячеслав Волинцев, Денис Хусаїнов
і Владимир Галавін. У Офісі Генпрокурора уточнюють, що нікому з керівництва колонії підозру поки що не оголошували. Вони знали про це. Ну, просто, якщо вони якось робили вигляд, що не знали, то це так не буває. Там навіть була ситуація, коли, наприклад, робили медичний огляд, з людини знімають одяг, і він просто весь розмальований, в палках весь. І приходить начальник колонії і починає: а хто це зробив? А як це відбулося? Що за клоунада? Очевидно, що це відбувається з відповідного потурання, дуже часто і надання відповідних вказівок з боку керівництва як самої установи, так і керівництва відповідної Федеральної служби виконання покарань по Російській Федерації, тому що це має ознаки такої цілеспрямованої російської політики щодо українських громадян, які опинилися в місцях ув'язнення на території Російської Федерації. Отже, керівництво колонії номер 12 міста Каменщахтинський знало, що їхні підлеглі системно знущалися над українцями. Деякі з полонених, як от Сергій Григор'єв та Максим Ващенко, не витримали побиттів та тортур і померли. Росіянин Нікіта Пушкарьов, який причетний до загибелі Максима, лишається співробітником колонії та поки що не поніс жодного покарання. Поширте цей матеріал, щоб більше людей дізналось про злочини росіян. Я відчуваю, що я не можу їм пробачити. Не тільки за свого чоловіка не можу пробачити, але й за всіх отих молодих хлопців, за всіх дітей. Нема в мене. Може, це і мій гріх, що я не маю права так поступати, як кажуть, Бог там пробачає, чи хай Бог проститься. Знаєте, як кажуть, але от я не відношуся до цієї частини людей. Я, чесно, не согласна пробачити, розумієте?